Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 31 січня. Сьогодні у випуску. 20 футбольних тренерів-аматорів отримали в центрі ліцензування «Барси» дипломи, що дають право працювати у професійному дитячо-юнацькому футболі. Сумські синоптики прогнозують морозну погоду, а рятувальники розгортають додаткові пункти обігріву. Проявів екстремізму на Сумщині не зафіксовано. У цьому запевняють представники правоохоронних органів, громадських організацій та об'єднань. 20 футбольних тренерів із Сум, Недригайлова, Шостки, Охтирки, Липової долини, Білопілля та навіть Запоріжжя отримали в центрі ліцензування «Барси» дипломи категорії «С». Такі дозволи, згідно з вимогами УЄФА, дають право працювати в дитячо-юнацькому футболі. Рівень професіоналізму, відкриті перспективи – все це, говорять випускники центру, відтепер доступно і для них. Три тижневих сесії диплом категорії «С» згідно з вимогами УЄФА дає право тренеру аматорської команди працювати в дитячо-юнацькому футболі, а отже зростати професійно. Центр ліцензування «Барси», говорить Петро Паракон, не має все, аби навчати. Дуже високого рівня преподавателі з нами працювали. Футбольний центр «Барса» такого, я думаю, що в Україні єдиниці. Знаєте, ми в ту же п'ятерку лучших футбольних центрів входимо з такими полями, з такими условиями для тренувань для діток. Методична служба футбольного центру, матеріальна база за вищими стандартами навіть професійного спорту. І все заради основної мети. Витягуємо солі, питаємося їх, прежде всього, навчити бути людьми, ну і, звісно, спортсменами. Вот. Головне – педагогічний такий аспект, який внедряємо в це. І плюс оздоравлюємо націю по чуть-чуть. Це вже не перший випуск центру ліцензування. Попереду також не один набір слухачів, бо, переконаний директор «Барса» Анатолій Твердоус, навчений, освічений тренер – основа успішності майбутніх професіоналів великого футболу. Це постійний курс нашого навчання. Тренінги, семінари, гарні спеціалісти, які постійно приїжджають сюди і працюють з нашими тренерами – це вклад в майбутнє. Саме тренер формує характер дитини. Саме тренер навчає, саме тренер виховує і саме тренер. Тільки тренер може розгледіти талант в нашому наступному чемпіоні будущого. Доля більш ніж тисячі вихованців «Барси» в професійних руках, переконані екзаменатори. Адже найкращі спортсмени мають виховуватися в найкращих умовах. Важливо гордитися, що на Сумщині йде така і учоба, і таке, можна сказати, в наше нелегке время, але хороше розвиття. В першу чергу дитсько-юношеського футболу. Два тренери «Барси» мають дипломи найвищих категорій, а постійні навчання та підвищення кваліфікації викладацького складу і тренерів області свідчать про те, що футбольний центр відповідає всім європейським стандартам і є зразковою дитячо-юнацькою спортивною школою України. Дипломи ліцензованим тренерам вручає особисто губернатор. Говорить, у розвиток футболу – один з пріоритетів для Сумщини, бо тут реалізують пілотний для України проект. Сьогоднішній день, коли ми вручаємо дипломи нашим тренерам, спеціалістам, іменно це наша планова робота по створенню дійсно системи навчання наших дітей, навчання європейського рівня. І я уверен в тому, що у нас будуть свої чемпіони. Нині «Барса» має 5 філій в області. Найближчим часом футбольні школи відкриють в Ромнах та Охтирці. А до кінця 2015 року, говорить Ігор Яговдик, філії центру з'являться в усіх районах Сумщини. Крім цього, як і планувалося, почне функціонувати футбольна академія. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Опалювальний сезон на Сумщині, попри складні погодні умови та нестабільну соціально-політичну ситуацію, проходить стабільно. Тепло та водопостачання, вуличне освітлення, експлуатація житла, дорожнє господарство – все це під контролем, запевняє начальник обласного управління ЖКГ. В області введено режим посиленого чергування управлінь житлово-комунального господарства. Локальні аварії в регіоні ліквідують силами оперативних штабів, які працюють цілодобово. Лише в управлінні ЖКГ функціонують більше сотні аварійно-відновлювальних бригад на випадок екстремальних ситуацій, плюс на варті бригади «Сумиобленерго» та «Сумигаз». На сьогодні якихось надзвичайних ситуацій, які б привели до масового відключення споживачів, на сьогодні не зафіксовано. Завдання, яке дає і керівництво держави, і голова обласної державної адміністрації, і наше управління, щоб всі аварійні ситуації максимально швидко аварійні бригади усували і відновлювали роботу систем життєзабезпечення нашого населення. На Сумщині очікується зниження температури до 32 градусів морозу, втім комунальники запевняють, вони у всеозброєнні, до похолодання готові. Дорожньо-мостове господарство області працює безперебійно, служби забезпечені матеріалами,
технікою та необхідними інструментами. Кабінет міністрів виділив близько 100 мільйонів гривень, скажімо так, на закупівлю паливно-мастильних матеріалів, в тому числі для підприємств служби автомобільних доріг, тому що по деяких регіонах дуже складна ситуація по автошляхах, масові замети, тобто працює там вже важка техніка. На щастя, в Сумській області поки у нас дороги проїздні, заметів як таких нема, але, на жаль, передають ускладнення погодних умов, збільшення до 32-33 градусів морозу в нічний період, також посиляться пориви вітру там, до 20 метрів на секунду. Тому ми також чекаємо і готові, скажімо так, працювати в посиленому режимі. Додає, у разі виникнення аварійних ситуацій жителям області слід повідомляти оперативну диспетчерську службу обласного управління ЖКГ. Ніна Паустовська, Сергій Милевський, АТВ. Зима лютує і сподіватися на потепління поки марно. Сумські синоптики прогнозують морозну погоду, щоправда, з тенденцією до поступового підвищення температури. Не ховати теплі речі і довго не перебувати на вулиці. Такі поради дають сумські синоптики, бо запевняють, найближчими днями тепліше не стане. Найближчі два дні, тобто на цих вихідних, ще утримається морозна погода. Вночі температура повітря становитиме 20-25 градусів, а в день десь від 15 до 20 градусів. Але вже починаючи з понеділка, з 3 лютого, відбудеться підвищення температури повітря. Вночі температура буде знижуватись десь до 10-15 градусів, а в день становитиме від 5 до 10. До кінця наступного тижня очікується суха морозна погода, опадів не передбачають. Виключають також можливість погодних катаклізмів у вигляді шквального вітру, снігових заметів або хуртовин. Останній тиждень погоду визначав, скажімо, антициклон, який розташований над європейською територією Росії, він на нас впливав, а ті складні погодні умови, які спостерігались на півдні України, були визвані циклоном над Чорним морем. Довгострокових прогнозів сумські синоптики не дають. Говорять, лютий березень очікують в межах кліматичної норми. Щодо температур січня, цьогоріч рекордно низьких показників не зафіксовано. Найхолодніше традиційно на півночі регіону – до мінус 29. Але у 86-му році температура була значно нижчою і сягнула рекордної відмітки – мінус 40. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. На Сумщині, як і в багатьох куточках України, незвично сильні морози. Місцева влада приймає активних заходів, щоб убезпечити людей від холоду. В Сумському районі вже зафіксовано 5 випадків обморожень кінцівок. Понад 2 тисячі людей мешкають у колись відомому на весь Радянський Союз завдяки майонезу селі Бездрик. Саме у приміщенні заводу розташувалася місцева амбулаторія, де організовано пункт обігріву на час холодів. Я сьогодні приїхав просто до другу, а сьогодні от рішили назад їхати, а його нету все. Та от зайшов погрітися. Як вам допомогло? Хорошо, не очікував, що буде тут такий обогрів. У затишній кімнаті людей відігрівають зеленим чаєм та смачним печивом. На столі навіть баночка меду від місцевого пасічника. То я на остановці, коли на остановці прийшов, просив це на дому, вберіться трошки. На воротіках вберіться, тут дають чаєм, ось печення дають. Не дають замастити. Пункт обігріву працює у Бездрику з 8 ранку до 19 вечора у робочі дні. В інші години в нас є вивіска, на якій знаходяться контактні телефони, за якими можна звернутися за медичною допомогою. Завдяки невеликій відстані до обласного центру та працюючому виробництву у Бездрику багато молоді і, відповідно, малечі. Та на час негоди більше уваги людям похилого віку. Депутати на своїх округах, кожну знають людину самотню, є до якої необхідно зайти, подивитися, чи є в неї харчі, чи тепло в неї в будівлі. Є в нас два соціальних працівника, які обслуговують 20 осіб. Це люди похилого віку, які потребують стороннього догляду. Нечищені дороги – ще один головний біль. Цього року надзвичайних випадків не було, а от у минулому одну з породіль села Кекіно довелося везти до лікарні на пожежній машині, бо через сніг швидка не змогла доїхати. Ми на трасах, скажімо так, Кияниця, Стецьківка, Юниківка, є договір у нас кафе, магазинами, щоб вони теж в цьому участвували, приймали міри. Тобто ми не пишемо, що він пункт обогріву, але якщо людина звертається, то оказує допомогу, визиває медицинського працівника для цього питання. І це у нас також є на трасах.
Увага до сіл Басівка, Юнаківка, Олексіївка, Кияниця. Не випадкова. Тут завжди фіксують найнижчі температури у Сумському районі. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Проявів екстремізму на Сумщині не зафіксовано. У цьому запевняють представники правоохоронних органів, громадських організацій та об'єднань. На їх думку, в нашому регіоні все мирно та спокійно, а поодинокі прояви агресії та сутичок провокують на місцеві жителі. Сумщина – область далеко не екстремістська. Акції протесту, мітинги та народні вічі відбуваються тут доволі часто, але мирно та спокійно. Говорити о проявленнях екстремізму в Сумах, ну, наверное, було б неправильно. В нашому регіоні, я думаю, в этом в плане все спокойно. По сравнению с тем, что мы видим сейчас по телевидению и как происходит это в других областях, когда действительно люди захватывают здания, совершают очень много противоправных действий, то у нас сумчане очень в этом плане, я думаю, выдержанные. Правоохоронці кажуть, службу несуть у звичному режимі. Та громадські активісти радять їм бути напоготові. Адже в області все може миттєво змінитися. В регіоні, може бути, ініціативних груп таких немає, да. Але ці групи дуже мобільні. Вони легко переміщаються по території України, є транспорт. І тому вони можуть бути сьогодні, у нас Україна не така велика для того, щоб ця група могла переміститися мгновенно в Сумах. Тому якби розслаблятися не можна все одно. І правоохоронці, і представники громадськості єдині в одному. Потрібно чітко відмежовувати екстремістські дії і мирні акції та відповідно на них реагувати. З оружием в руках, з коктейлем молотова, всім остальним. Це екстремізм. За це треба відповідати. Якщо людина вийшов з плакатом, що він недоволен чим-то і стоїть мирно, нікого не трогає, і його задержують, піхає в цей чорний цвіт, це не є екстремізм. Це неправильно, цього не повинно бути. Громадські діячі застерігають від втягування у політичні, а тим паче військові дії дітей та підлітків, які стають рушійною силою революції і першими жертвами протистоянь. Анатолій Кравченко, Сергій Мілевський, АТВ. Найкращі мистецькі колективи України виступатимуть в Києві 28 квітня. Кожен регіон має визначитися, кого делегувати до Палацу України на престижний творчий марафон. Райони Сумщини з творчою елітою визначилися. Залишилося відібрати три колективи від Сум. На сцені театру імені Щепкіна за путівку до столиці змагалися колективи Вищого училища культури і мистецтв імені Бортнянського і Сумської обласної філармонії. Найкращі мистецькі колективи України виступатимуть у Києві 28 квітня на головному концертному майданчику держави – в Палаці Україна. Вже традиційно обласний центр представлятимуть філармонія та училище культури і мистецтв імені Бортнянського. Сьогодні ми будемо представляти саме ті произведення, які ми репетували в нас в училищі, які ми будемо представляти в Києві. Ну, це десь 5-6 буде произведень. Училище і філармонія представляють близько 10 творчих колективів. Серед них – академічний хор, хор народної пісні, естрадно-симфонічний оркестр, оркестр народних інструментів. Підкорювати столицю готується і лауреат численних національних премій – народний ансамбль «Молодість». Це хороший творчий тонус, потім робота ансамблема, робота, вона завжди велике несе задоволення, робота в оркестрі, в хорі. Оця злагодженість. Від обласного центру до столиці поїдуть три кращих колективи-переможці. Захід, який буде проходити в Палаці Україна, буде проходити на рівні президента України. І вже сьогодні ми готуємо ряд подань на визначення державними нагородами працівників культури і аматорів народного мистецтва області. На мистецький фестиваль у столиці райони Сумщини теж відбирають творчі колективи. До елітного дивізіону увійдуть лауреати обласного фестивалю «Талантами уславлена земля – це рідна Сумщина моя» та переможці відбіркових турів. Ярослава Тюбка, Валерій Коваленко, АТВ. Дві золоті та дві срібні медалі виграли сумські лучники на чемпіонаті України у приміщенні. За останні 18 років змагання такого рівня у Сумах проходили вперше. Поцілити у яблучко із 18 метрів. Тих, хто вирішив вразити цю відстань до мішені, назбиралося майже 1,5 сотні. Таку кількість лучників в легкоатлетичному манежу приймати ще не доводилось. Суми дуже сподобались. Ваша Родіонова Поліна нам провела екскурсію, нам дуже сподобалось, насправді дуже красиве місто. Для мене це не перший чемпіонат України, я зараз відбираюся на
чемпіонат світу. Зараз були дуельки, друге коло, я пройшов. До речі, на цих змаганнях я показав найкращий результат, як для себе, 293 з 300 можливих попав. Кваліфікуватися у кожний наступний тур їм непросто, адже у Сумах зібралася справжня стрілецька еліта. Один із головних претендентів на медалі серед чоловіків – олімпійський чемпіон Пекіну Віктор Рубан. Всі достойні, всі дуже сильні. Пожелати всім удачі. Ще соревновання не закінчилися, вони ще продовжуються. Залишилось 4 фіналіста і побідить сильніший. Цього разу спортсмен зупинився за 2 кроки від золота, поступившись титулованим львів'янам. А от серед юніорів не було рівних сумчанці Вероніці Литовцевій. Вона стала чемпіонкою України. Такий же титул здобули наші дівчата у командному заліку. Втім, найвищі бали сумчанам виставляють не лише за влучність. Я можу з гордістю сказати, що буквально всі приїжджі команди, спортсмени, тренери, судді були, м'яко говоря, ошарашені такою красотою цього манежа і організацією соревновань. Президент, віце-президент Федерації стрільби із лука України, всі безоговорочно признали, що лучше соревновань в Україні нет. За підсумками змагань визначаться спортсмени, що представлятимуть Україну на чемпіонаті світу зі стрільби з луку у Франції. Місце у збірні активно виборюють і 5 сумчан. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.sumy.ua. А вже за мить для вас прогноз погоди та гороскоп.